Вітаю вас, я Тетяна Крижановська. А отже в цей час в ефірі програма Віч навіч, де ми спілкуємось із відомими українцями і які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде представниця громадського об'єднання цивільних в полоні Катерина Огієвська. Наразі в російському полоні знаходиться 27 тисяч цивільних українців. Пані Катерина, вітаю вас. Добрий день. За словами українського амбудсмена Дмитра Лубунця, у полоні Росії на самої території Росії і на окупованих українських територіях знаходиться більше тисячі українських полонених. Їх постійно переміщують із різних міст, надають медичної допомоги, катують за один рік і п'ять місяців. Звільнено лише 150 осіб. Чому так відбувається? І, взагалі, в нас що немає механізму обміну цивільних полонених. Ну, наскільки нам відомо, при кожній зустрічі, чи в координаційному штабі, чи в Офісі уповноваженого, нам озвучують, що механізми і пропозиції для Російської Федерації зі сторони України є, але на жаль, Росія не відповідає взагалі ні на які запити України на рахунок цивільного населення. Вони не підтверджують те, що вони знаходяться в полоні. А якщо навіть і підтверджують, це вони їм надають статус військовополоненого. Тобто в Україні вони в нас рахуються як просто цивільний, навіть якщо він колишній АТО, або там поліцейський, чи якась там держслужба і так далі міжнародний комітет Червоного Хреста також, якщо сповіщає рідних про якусь там ну якусь інформацію саме на рахунок їхнього зручника, вперше в контексті звучиться, що він військово полонений. Навіть якщо рідні самі роблять запити на Міноборони Російської Федерації, деяким приходить відповідь про те, що або їм дають статус за противодістві спеціальної воєнної операції. Хоча такої статті в них немає, не так це угу. просто можна сказати, впевнено, це видумана причина. Просто за твою проукраїнську позицію, про те, що ти там був проти, що, наприклад, твоє там село місто було окуповане, і ти е, говорив про це. Тебе могли просто за це забрати. Могли просто забрати навіть за те, що. Десь там у Вайбері чи в Телеграм-каналах тебе да, написали, або навіть у галереї знайшли якесь збережене фото з розбомбленої будівлі, наприклад. Це для також для них вже була підозра, і вони могли забрати спочатку на допит, як вони це трактують, а потім вже дійсно як повезе, тому що. Е Інколи допитали, відпустили, а інколи їх переміщають вже. Або а, якщо це Донецька, Луганська, то вже там більш на їхню підконтрольну, там Донецьке СІЗО, та сама Оленівка відома. А, якщо це більш таких Чернігівська, Сумська, Харківська, наприклад, Київська, а, їх могли спочатку перемістити в Білорусь, а, вони могли там переночувати одну ніч, і потім їх переміщали далі вже на саму російську територію. Ви представниця громадського об'єднання цивільного полоні. Як ви взагалі згуртувались і хто входить туди до вас? Ну, взагалі, в перші місяці, коли Росія активно набирала цивільне населення до себе в полон, а, наскільки відомо, вони це робили систематично, але підрозділи між собою не комунікували. Тобто в одному селі міг, міг знаходитися один підрозділ, в сусідньому зовсім інший. І вони не розуміли між собою, хто скільки бере цивільних, по якій причині, і так далі. А, вперше, де найбільше була якась інформація на рахунок взагалі військових. Цивільних полонених а це Фейсбук. Писали там, рідні, виставляють фотографії, ну, там, ми шукаємо і так далі. Більше було спочатку діалогу там у коментарях, люди об'єднувалися, там хто по областях спочатку об'єднувався. Потім нам порадили правозахисні організації створити свою громадську організацію. Це нам в свій час полегшило, як на даний момент ми бачимо, спілкування із державними органами самою. Представниками влади, тобто ми можемо проводити мирні акції, звертатися офіційно від імені саме громадської організації з запитами там та своїми питаннями. Тобто, ця громадська організація дала змогу сотням людей об'єднатися в одну команду і від одного імені. Просто подавати заявки і вже ж робити розголос саме про ну, загальну кількість рідних. Ми згадуємо прізвища людей, які знаходяться в полоні, але ж більше ми працюємо на загал. У нас більше 250 сімей, які звернулися до нас з бідою. Саме наша громадська організація. Можливо, хтось із глядачів, у кого родичі в полоні, захотів би звернутися до вас і як так, їм це зробити? І де їм це зробити? А в нас є сторінка в соцмережах сторінки, в тому самому Фейсбуці. В нас сторінки. ми такі. Підписані цивільні в полоні. Є і сторінка у інстаграмі. Ми також її активно ведемо. Ми виставляємо всі акції, які проведені. У нас акції проводяться не тільки на території України, а зараз люди, які виїхали, які знаходяться в Європі за кордоном. Вони активізувалися, допомагають і проводять мітинги біля посольств Російської Федерації або ще десь. Тобто, вже не тільки в Україні, а вже ми стараємося це ну, розголос робити саме і на захід та на Європу. А Ви працюєте з міжнародними організаціями? Можливо, до вас хтось сам звертався з міжнародних, Я, щоб які так... хотіли допомогти. На даний момент поки ні, але ми працюємо над цим. У нас була зустріч в кінці 2022 року із міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це тоді ага. так, це саме тоді, коли була обрана нова президентка. Ага. Вони приїхали з візитом. Вони зустрічалися із з усіма громадськими організаціями. Зустріч це була закрита. Нас запросили. Ага. Щоб сказати, що там були представники загалом військовополонених, саме в різні бригади, нацгвардійці, так цивільних представляли тільки ми. І спочатку мова йшла саме тільки про військових. Так, дійсно, це нам також болюча тема, тому що відношення там жахливе, як і до цивільних, так і до військових. Ніхто не дотримується Женевських конвенцій. Єдине, що дотримуються, це обміни військових на військових. І коли ми підняли питання саме за цивільних, в їх очах була така розгубленість трішки, вони не знали, як це коментувати. У них Теж немає механізму також. Ні. Обмін, вони не? трактуються тим і опираються на тоді на ті факти, що якщо вони будуть тиснути на Росію, то Росія взагалі закриє їм доступ до місць утримань, і вони не зможуть взагалі не військових побачити, не цивільних. Коли ми задали питання зустрічно, чи бачили вони цивільних, і в якому вони стані, нам відповіли. Що якщо вони знаходяться в камері разом з військовими, а так і практикуються в Росії, вони не розділяють їх майже. То вони можуть побачити їх, щоб Червоний хрест міг мав намір просто вибрати сам. От хоче він там в таку-то камеру зайти. Такого немає. Росія просто їм надає доступ до певних камер, до певних поверхів, mm -hmm. і вони тільки там можуть зробити візити. Невідомо, що там так, з тими полоненими, Так, тобто вони можуть вибрати більш в нормальному Нормально, стані так. так полонених, показати. І все, але ж, хоч навіть і так, це дуже добре, тому що в деякій мірі все ж таки, ми дізнаємося про цивільних, так, але ж найбільш Вдалий і великий, велика можливість дізнатися про ситуацію з твоєю рідною людиною, це коли стаються обміни і військові повертаються. І вони дійсно запам'ятовують, тому що сидять не місяць-два, а деякі сидять і більше року, повертаються, і вони дійсно шукають зв'язок з рідними, повідомляють, в якому стані. Так, не говорять про ці всі жахи, які там знаходяться, але для Сімей головне дізнатися про те, що Живий, де так, в принципі і де знаходиться, знаходиться так і в якому стані, хоча б, ну, хоча б, да, да. Ваша близька людина теж знаходиться у полоні ще з 2022 року, коли була окупована Чернігівщина. А ви теж були у полоні? І взагалі так. ви знаєте, що з ним, де він? Ситуація була така, що ми з Чернігова в перші дні повномасштабного вторгнення ми виїхали до села. В принципі, це стандартна ситуація, як і в більшості. Ми не діялися, що якщо ми поїдемо в село, то це більш безпечно, що там ніхто нікого чіпати не буде. Що вони йдуть прямим курсом на великі міста, на обласні центри. А, напевно, ну це було 4 березня, вони переганяли свою техніку, і в них була практика, і вони зараз продовжують на окупованих територіях. Так, так, вони ходили по будинках, перевіряли телефони, документи, і ми саме попали під їх обстріл. Вони обстрілювали це село. Хоча нам аргументували це тим, що це роблять наші збройні сили України. Хоча всі розуміли звідки прилетіло, це була їхня позиція. І вони спочатку забрали на перевірку і на допит це Нікіту, його старшого брата Володимира і рідну маму Олену. Їх не було напевно хвилин 30. Ну, Тоді була дуже така паніка в усіх. В часі важко зорієнтуватися вже. І потім через цей час прийшов російський солдат і також забрав мене туди. Коли він привів, то я бачила тільки Микиту. Мами і Володимира я не бачила, але я чула, що за закритими дверима їх ну, їм ставили питання. Мама була в паніці, вона yes. кричала, так, істерика. Вони починали мені задавати питання. Видно було, що звіряли відповіді мої і Микити. Я побула там. Колин 15, Вони хотіли зробити імітацію розстрілу при мені. Взагалі, там представник ФСБ, він як називає, начальник безпеки колони. Він нам представився. Він говорив взагалі, що він зараз просто його розстріляє, і мені дадуть можливість потім з ним попрощатися. Були навіть такі психологічні тиски. Потім мене відвели додому. Через якийсь час нас погукали всіх. Озвучили, що він зрадник держави, тому що ну по яким причинам і чому нам і досі не відомо. Нам сказали, що в кращому випадку він буде сидіти у в'язниці. Перше питання було де? Нам сказали в Україні, що було також дуже дивно. І з того моменту можна сказати, ми взагалі нічого не знаємо, тому що люди повертаються, навіть інші люди, які були. Забрані на території Чернігівської області, це ближче туди до кордону, про них хоч щось відомо. Саме на цій території, де ми були, пропало троє Взагалі було пропало четверо, забрали трьох і досі невідомо, а четверто, на жаль, після деокупації знайшли на їхніх позиціях вбитим. Як судмедекспертиза показала, що він вбитий там 10 днів по тому, тобто це саме той період, коли відходили війська, то вони не то, щоб відпустити просто людину або, хоча б залишити її там вони її так. Доступ адвокатів і дипломатів це, звісно, не про Росію. Як ось ви, наприклад, самі особисто дізнаєтеся, що з вашою близько людиною і взагалі як? Ну, щоб якісь можливості? мені, то це важко. Ми була можливість, ми мали спробу писати через їхні сайти. Це там зона телеком. Вона називається. І Фасінг письмо. Це можливість рідним спілкуватися саме із засудженими російськими громадянами. І як нам пояснили. Що якщо писати і система пропускає, то в принципі це автоматично можна сказати підтвердження, що людина знаходиться і рахується в них по базі даних. Mm -hmm. У нас багато хто з громадської організації це пробував, начебто воно проходить там деякі сізо, колонії. У нас навіть була спроба, ми відправляли російського адвоката. Є такі, все ж таки, хто допомагає українській стороні. Так, але це вони на свій страх і ризик, тому що якщо вони роблять там, повторно декілька запитів або поїздок в те чи інше СІЗО колонію, вони починають цікавитися ФСБ. І ми розуміємо, що задля їхньої безпеки ми не можемо ризикувати, і ми потім ну, припиняється наше спілкування. В моєму випадку адвокат їздив в Белгород в сізо 3 йому сказали, звичайно, що такого нікого немає. Після того ми знову мали спробу написати через ці сайти, і нам прийшла відповідь від руки, написано, що він вибув. Ну, чи це розуміти дійсно, що його перевезли після цього візиту, чи все ж таки це просто заплутують сліди? Неоднозначна відповідь зрозуміло. Тобто розуміло. вірити їм дуже важко. А щоб так, це лише телеграм-канали, де росіяни виставляють фото полонених саме із колонії, із СІЗО, тобто вони або там якісь відео пропагандистські вони з ними роблять. Тому що навіть на початку повномасштабного була така ситуація, що рідні шукали цивільну людину, а росіяни виставили його у військовій формі наших Збройних сил України і виставляли як його там військовий з острова Зміїного, наприклад. І вони просто все, так, що так чи знали його по обличчю і все. В яких областях зараз найскладніша ситуація з цивільними полоненими? Взагалі, ситуація важка як на деокупованих територіях, як і на окупованих на цей час. Якщо взяти деокуповані, це тим, що в них були створені систематичні катівні, де вони утримували і допитували людей. Потім доля цих людей невідома, тому що деяких виводили і вони не поверталися. Не зрозуміло, чи їх вивезли на Росію, чи в ними щось сталося. Це так більше було в Харківській області. якщо взяти місяць. Окупації це Київська, Сумська та Чернігівська, то найважче Сумська Чернігівська, тому що там поодинокі випадки, коли їх забрали, їх вивозили. Якщо взяти Київську, у нас в громадській організації найбільша кількість запитів і звернень, то там їх систематично групами вивозили, тобто могли утримувати її в Гостомелі. Потім вивозили на Білорусь. Вони ночівля однієї ночі в Білорусі, і потім їх літаками перенаправляли в Росію. Щоб там знайти, де їх тримають, це дуже важко, тому що їх та систематично невідомо, так, так та? їх вони... перевозять. Тобто він може побути місяць умовно в курску сізо один, а потім його перевезуть там в тулу. наприклад. А Для чого вони це роблять? Заплутують сліди, деморалізують навіть стан самого полоненого, тому що вони, як повертаються люди, вони пояснюють, що от нас саджають у машини, везуть, і буває таке, можуть залякувати, що ви нам наберегли, ми веземо вас на розстріл. А деяким говорять: ми вас веземо на обмін, роблять імітацію обміну. А потім озвучують, що російська, українська сторона відмовилася вас забирати, і ви знову повертаєтеся. Ну тобто, ми повернути вас в ту саму колонію не можемо. Ми вас повертаємо в іншу. Але для людей це страшне, тому що в кожній колонії, в кожному сізо є прийомка. Тобто це так називається. Перші дні тебе дуже сильно допитують, б'ють. Щоб сказати, що вони після того сидять, просто ні. Там навіть е, отримати медичну допомогу тебе б'ють. Хочеш вийти на прогулянку, тебе б'ють. Е, сходити в душ, там, отримати засоби гігієни, тебе б'ють. Тобто, це все протягом всього там часу. там працюють здорові люди, я так розумію. Ну, як, ну, ми... Розуміємо, вони біль вони ненавидять, скоріш за все, просто українців і це як можливість відігратися. Ну я не знаю, як це просто по-іншому назвати. У нас є е, Каріна Дячук. Неї, це одна співзасновниця громадської організації. В неї тато найперший повернувся е, в принципі з нашої громадської організації. Він пояснював, що працівники СІЗО. І колонії вони ховають своє обличчя, тобто вони бояться, що їх дізнають. Але ж ми розуміємо, що в кожному е, в такому колонії СІЗО є начальник, який дає дозвіл на це все, тому що е, у сусідніх камерах чули, що міг там хтось із працівників напитися, просто зайти в камеру і почати когось бити, наприклад. Ну, щоб е, саме з тієї камери люди поверталися, такого немає, але вони чули, що могли серед ночі бути крики. Їх можуть будити через серед ночі. Змушувати стояти обличчям до стінки, то там ну, дуже незрозуміло, на що це робиться. Навіщо вони утримують цивільне населення, також незрозуміло. Більш можливо для якогось методу впливу. Тому що, коли був обмін жінками. Я якраз хотіла запитати та. про жінок, а жінок теж не так? Картують. Вони не... У них немає відношення різного, у них до всіх однакове відношення. Якщо взяти. Вікторія Андруша це вчителька. Так, вона пояснює, що ну, от якось її менше е, чіпали, хоча інших, ну хоча їй діставалось також. Вона не хоче цього озвучувати, тому що не хоче, щоб батьки так, Але ж вона говорить, що когось могли постригти. Дуже коротко. Її, на щастя, не постригли, вона повернулася своєю довгою гарною косою. Але таких випадків дуже багато. Староста Грем'яча це жінка, вона вже їй за 60. Вона в березні потрапила в полон, повернулася, якщо не помиляюся, або в квітні, або в травні, десь так. То її постригли на налисом, відправили в холодний душ, і вона сиділа в камері. Тобто це дуже страшні речі, я не розумію, чому сам, ну хоча б відношення було більш-менш лояльне до жінок, але в них позиція, що якщо ти за Україну, то ти наш ворог номер один. Чи залежить на доля українського полоненого на то, на які території його захопили? Ні. Якщо взяти ну, ситуацію, наприклад, якщо взяти Херсонську область, людям, щоб врятуватися. Та й навіть Луганська, Донецька, Запорізька, вони проходять фільтраційні табори. Тобто, один вихід це виїхати через окуповану територію, Крим, Донецьк на Росію, і потім вже в треті країни. Але не всі проходять цю фільтрацію, на жаль, тобто можуть. Вони пробувають навіть рідних. Якщо в тебе рідний в лавах ЗСУ, це також тобі. Якщо ти працював раніше в поліції, також за це забирають. Так, да, можуть потримати там, допитати, перевірити і відпустити, але не завжди це звертаються до вас родичі з тимчасово поповне так, адже. На свій страх і ризик, так, у нас такі є. І з окупованих територіях пишуть, і навіть радять іншим, як виїхати безпечно, що для цього потрібно зробити. Тобто, їх небагато, але вони є. Українських полонених періодично перевозять із однієї установи покарань до іншої. Це теж вони роблять для того, щоб заплутати так. Вони більш таким чином заплутують, як я вже раніше говорила. Це навіть вони тиснуть морально, тому що хочуть показати, що будь-сім то Україні не цікаво повертати цивільне населення, роблять імітацію обміну і повертають назад. Звідно на зараз 150 осіб. Як їх вдалося обміняти, як взагалі це все проходить і на кого їх обмінюють? Щоб сказати якусь одну систему, чому так сталося, чи ще щось, це дуже важко, тому що цивільних навіть перевдягають військову форму, привозять їх на обміни, і Україна забирає, тому що ну немає такого. Вони не, не торгуються, можна так сказати. Кого привезли, того і забрали. Україна зацікавлена в усіх. А, бу, були випадки, навіть там на одній зустрічі представник нам озвучив, що. По списку можуть бути одні прізвища, а вони можуть привести зовсім там декілька людей, зовсім інших. Так, це трішки ускладнює, але все ж таки Україна забирає, люди повертаються, тому що навіть в обмінах зараз потрапляють люди, які потрапили в полон у в'язнені з 2014 року, як військові, так і цивільні. Тобто зараз, і як було обмін жінок, то більше ста жінок да, повернули. Та, та. Там навіть є з того періоду жінки, які сиділи весь час так. А влада вам пропонує якісь шляхи повернення цивільних? Більше ми вимагаємо від них для нас пояснення, що зроблено. Повинна бути робоча група, яка досі не зареєстрована. Чому воно це все затримується, ніхто не може зрозуміти. Чи вони, можливо, бояться взяти на себе відповідальність, тому що якщо в них відповідальність за військовополонених, взяти координаційний штаб, то вони в них мають не механізму просто, потім вони не розуміють як. Не знаю, тому що мені важко відповісти на це запитання, але як взяти приклад зустріч із тією стороною Москалькової, наприклад, коли зустрічався наш пан Лубенець, він передавав списки. Списки були найперші це. Людей, які похилого віку, пенсіонери, які із хронічними хворобами потрапили, деяким повинно планувалися операції, а вони потрапили в полон. І досі немає відповіді. Ці списки були надані тоді, коли була зустріч в Анкарі. Які плани у вашої організації на майбутнє? Як ви будете намагатися повертати полонених? Саме ми. Особисто повернути, на жаль, не можемо. У нас немає впливу. Ну, влада з вами співпрацює, так. так? Великий плюс те, що в нас постійно йдуть зустрічі, ми присутні на експертній раді. Ми піднімаємо питання навіть не самого повернення, ми піднімаємо питання саме соціального захисту, коли людина повернулася з полону. Тому що якщо повертається військовий, там все вже... Напрацьовано, їм надається медична допомога, їх фінансують і так далі. Якщо повертається цивільна особа, звертайте до сімейного лікаря, відновлюйте документи за свій рахунок. Тобто ми навіть працюємо в плані цьому, щоб... Час, який вони навіть провели в полоні, бо люди більше року, щоб хоча б їм це навіть йшло за стаж, щоб, хоч якось воно це в майбутньому їм так. зафіксувалося. Тому що в нас є приклади, так люди повертаються, і вони нікому не потрібні, на жаль. Слушайте, ну я не можу повірити, що ніякі міжнародні організації не долучаються до повернення цивільних. Вони... Військові в поженевській конвекції, це ну, зрозуміло. Нам навіть а... озвучували фразу потрібна політична воля. А політична воля, так, в Україні вона є. Вони зацікавлені, хоч ну так як нам пояснюють, ми віримо так. Бо якщо б вони були не зацікавлені зустрічі цих всіх запитів. Але ж питання в самій Росії. Ну, це дійсно важко, тому що навіть скажу, приклад зустрічі в Анкарі, коли були домовленості, була третя країна, все коли роз'їхалися по своїх країнах, Росія почала відмовлятись від своїх слів. Навіть коли Туреччина почала підтверджувати, що була така домовленість, результату ніякого. Мені здається, вони завжди не дотримуються своїх слів. Ну от тому воно найбільш це все таке печально, можна сказати. Дуже дякую вам за таку тяжку розмову, але віримо, що скоро ми переможемо і всі повернуться додому. Будемо цього щиро бажати. Слава Україні! Героям слава! Нашою сьогоднішньою гостею була представниця громадського об'єднання «Цивільні в полоні Катерина Огієвська. Вона вважає, що механізм звільнення цивільних існує. Це московські попи. Про це було вже офіційно заявлено навіть головою СБУ. адже вони, якщо юридично, цивільні люди, навіть якщо у них громадянство Росії. Її організація Вільні в полоні зараз пропрацьовує такий механізм обміну з правовими організаціями, аби держава цих попів обмінювала на простих людей, тобто цивільних на цивільних. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч навіч». Я Тетяна Крижановська прощаюсь з вами рівно на тиждень.